Плани та перспективи розвитку транспортної сфери Вінниччини обговорили члени обласної асоціації автоперевізників. Своїм першочерговим завданням вони вважають вирішення питання повернення державою коштів за перевезення пасажирів пільгових категорій. Також, на думку спеціалістів, необхідно знизити вартість в'їзного мита на закордонні автобуси, які не виробляють в Україні. Підвищити рентабельність перевезень фахівці планують за рахунок закриття збиткових маршрутів. Окрім цього, в 2012-му на приміських рейсах з'являться автобуси більшої місткості. А загалом своєю роботою у році, що минає, автоперевізники Вінниччини залишились задоволені. У нас пройшла заміна багатьох старих автобусів для перевізників на маршрутах на більш нові. Це обумовлено конкурсом, який вимагає, щоб перевізники оновлювали рухомий склад. Вдосконалюється матеріальна база підприємців. Вони створюють свою матеріальну базу, де водії перед виїздом проходять медичний огляд, автомобіль перевіряється технічно, поліпшилась режим праці і відпочинку водія, що водій не повинен за кермом сидіти більше 10 годин, як раніше було по 16.